Сьомік. Гномік. Мой улюблений котик. Сьомік. Ух, який гномік. Ду-ду-ду-ду. Привіт, мандрівники. Сьогодні у нас буде мотопригода. Я просто виїхав покататися. Не знаю, що нас очікує, як завжди, тому що це дорога. Але будемо кататися і робити нашу пригоду. В мене сьогодні є таке оновлення. Якщо ви подивитесь, в мене тут стоїть ресівер, чи якось так він називається. А це означає, що в мене нарешті є мікрофон. Ну, зараз зима, тому я дуже швидко буду потіти. Ого, як я запотів. Прям занадто сильно. Тому давайте будемо закриватися тоді, коли будемо швидко їздити. Цього разу я багато всякого дізнався про мою камеру, тому що я записав про неї огляд, котрий зараз буде зверху. Тут є дуже прикольні режими, котрі дозволяють мені ще краще робити для вас відео. Як же багато грязюки. Тому треба бути дуже обережним. Бо з однією камерою падати на обличчя – це нічого страшного. А з цією спереду дуже-дуже страшно. Нормально він летить. Треба розігрітися перед катанням, я вам так скажу. Бо інакше ви їздите як я. Опа. Опа. Чувак на підбайку катає. Пам'ятайте, чувак на підбайку самий опасний чувак. Самий прокачаний. З усіх можливих. От підбайк чувак катає. Турможує. Ось він розслабився. О, ні. Прокинувся нормально. Я, на жаль, не вмію заднім тормозити. Не моя тема. Взагалі. Опа. Ухильнулись. А тут зараз буде зла собака. Цікаво, він шарить за злу собаку. Думаю, що безсмертна собака. Чувак від погоні питається уйти, в мене таке відчуття. З підбайках виростають найкрутіші байкери. Нормально, бачите, чувак в кедах. Все розумію. Що ж у нього так колеса грузнуть постійно від всього. У мене просто такої штуки немає, я якось спокійно проїжджаю. Ну, але з того, що колеса дуже маленькі. У мого одного товариша є байк, був байк, він вже інший собі взяв. До речі, зараз буде посилання. Дуже класний такий чувачок. Класно катає. Взагалі майстер. Надихає на поліпшення своїх навичок в їзді по бездоріжжю. Розумієте, одному катати постійно це скучно. Просто з кимось домовлятися також досить скучно. А от коли ти за кимось зацепляєшся і їдеш за ним, це ось я розумію. Опа! Цікаво, він куди, на Шульгівку чи? А взагалі там в... Оп-оп. Люблю ямки. Щось він так зменшує свої швидкості жорстко. Ну да, я в кедах теж не випендрювався. Опа, прогавив моментик, заговорився. Там така колія була в центрі. Оп-оп-оп. Потихонечку, стоечки. А стоечки я їду просто тому, що це завжди круто. Зменшую удари по підвісці. Саме те, що треба. Зрозуміло, що я міг би побібікнути і він би зупинився, але мене прикалює просто оця ось невизначеність, знаєте, така от соціальна
непорозуміння маленьке таке. Люди у коментарях відпишіть, на чому ви катаєте, на підбайки, ендуро чи двохтактник. Ну так, на його місці все ж таки я взагалі тільки стойки їздив, тому що, ну реально, такий маленький підбайк, в нього навряд чи хоча б якісь нормальні амортизатори. Стоп, чувак може думати, що я мент. Із-за моєї розкраски. Просто уявіть, як йому за ним їздить якийсь молчаливий мент на мотоциклі. Бачиш, хтось катає і просто якби ув'язався за тобою. Ось, ти знімаєш? А що в тебе за камера? GoPro 11. А в мене цей Insta360 Ace Pro 2. Я зараз собі замовив, виходить, цю саму, як вона, DJI 4. І попробувати, бо тому що тут незручно, бачимо, тільки так знімають. Там можна і горизонтально, плюс мікрофон підключити, тому що тут дуже проблематично. О, тут, до речі, також. У мене камера Insta, а мікрофон DJI. Там в якоїсь версії оцей ресівер, він вбудований. Тобто, чому так важливо? Тому що коли просто з Bluetooth, там якість як з телефону, знаєш. Такий ось максимально неприємний звук. Тому мені тут приходиться ресівер ставити. Тому DJI прикольно. От, це от є тільки дві камери зараз, котрі є сенс купляти. Це DJI і Insta. Все, GoPro померло. Нормально в тебе мотоцикл? Так, це XR 190 цьогорічний. А я тільки, взагалі, якби хотів мотоцикл, ну як хотів? Хотів, але не було такої можливості. Ну і в мене, якби я до цього мотоцикла не мав і якби їздити теж не міг. Думаю, візьму собі такий підбайк, потренуюся. Але так вже бачив, що вже більш-менш нормально їжджу, то вже хоч щось таке посолідніше брати. Я теж раніше особо на байках взагалі не катався. В мене скутер був в дитинстві, це, мабуть, у всіх був скутер. Після цього десь за роки 2 назад взяв 150 XR, з нього досить швидко виріс. Там ще універсальна резина, я там навчився, кататися при самих жахливих умовах. І того от 190, а хочу собі потім взяти вже CF Moto 450 МТ-шку. Тому що мені часто потрібно кудись виїжджати, щоб контент зняти. А також, в принципі, я на адвенчери з самого початку орієнтувався. Тобто я спеціально, 150-ка, 190, щоб навчитися. Тому що це такий, знаєш, стандартний сценарій, коли у чувака, у якого, наприклад, багато грошей, він собі бере там 1200 ГС, виїжджає на от такий от бездор, падає, і на цьому його бездоріжні пригоди закінчуються. Ти зараз куди? Ще будеш катати? А в мене взагалі сьогодні день народження. О, з днем народження тебе. Піду покатаюся чуть-чуть, а десь ближче до вечора, то вже додому. О, ну іди, не проти, якщо я з тобою буду катати. Так, без питань. Да, він там за мною їде, нормально. Собака тут. Ох ти, привіт. Він там нормально. Чим ти довше катаєш, тим в тебе швидкості стають більшими і більшими, і ти не помічаєш маленькі всякі швидкості. Хоча з іншого боку ти і встигаєш побачити в своєму житті набагато більше, ніж зазвичай. З швидкістю треба працювати. Ти починаєш все краще їздити, тому і швидкість трошки збільшується. Головне не з'їхати. Чувак нормально їде, спокійненько. Я теж якось не дуже сильно розганяюся. Ухильнувся. О. Ну ось, зоряне поле, я так його назвав. Ой, якось так. Красиве місце. Якщо їхати далі,
воно закінчується дорогою в ліс, в котрій я там далі не рискнув катати, тому що там, коротше, від дороги нічого не осталось, там чисто направлення. І там треба або з кимось їхати, або з обмундируванням на всякий випадок. Бо мало ли що там. Там і косулю легко знайти, та й, мабуть, і кабана. Погнали. Загадковый лис. Лиса. Лисенок. Едем в загадковый лисенок. Душегубик. Ух ты. Душегубик. Ну да, мне краще з правого боку, ніж з лівого. Тому що ну його нафіг. О! Ого! Косули! Косули тут прям в лесу были. Прямо от дороги. Да. А что сейчас будем ехать? Всматривайся, может увидишь их. Їдеш собі, їдеш. Хоба, а там косуля. Попробуй поменьше скорость. Поменьше скорость. У тебя он, наверное, это не... Да, он тебя, наверное, на второй. Мені навіть сказати нема чого, тому що я в лютому шоці. Тут настільки небезпечно, наскільки це можливо. Оу! Еще бегут. Давай я хоч посмотрю. Что там? Реально, нереально. Мотоциклисты не катались. Ну да, вот до сюда, наверное, доезжали и все. Я через усе проїду. Не зрозуміло, чи є там, що там за яма, большая, небольшая. А, ні, нормально. Ой, нічого собі. Ха-ха. О! Оце краєвиди. Пожар был нормальный. Прикинь, все самое красивое, оно скрыто, оно спрятано. Я просто думаю, куда далі їхати. Конечно, хочется куда-то далеко вперед, знаешь, туда куда-то вдаль. Оно в Карелии выехать, а там стопудово дорожка есть, вот так вот идет. Думаешь, это дорога? Ну, возле самой речки она есть 100%. Я там когда-то катался. А именно вот так вот, чтобы напрямик мы туда поехали, то я не знаю, это, ну, наверное, вряд ли. Ну, что-то может есть, но оно такое, как мы вот там откатали, заваленное, чисто заломленное. Ну, мне хочется просто туда проехать, может там что-то еще откроется. Смотри, а вот там вот не дорога случайно он идет. Вот мне тоже кажется, что может дорога, может не дорога. Ну просто вообще все вот эти линии, которые пожарюги выкопали, это для опытного индуриста все дороги. Главное кабана не встретить. Это самое главное. Вот, да. Вроде как тоже перекопано вот там. Ну сейчас подъедем, увидим. У меня еще защиты картера нет. Кстати, когда будешь брать себе там какой-то индурик, самые главные вещи это захист картера, ну сзади это плита такая, понял? Ну под двигатель. И защита рук. Вот это самые главные вещи. Так, у тебя вроде есть, у тебя он трубами, он видишь, обварен. Не, это фигня. Я говорю про защиту, чтобы оно вот тут, понял? Это не дело. Там на какую-то палку вот такую выезжаешь, пробивает двигатель. Да, если палка вот так вот пойдет, то все. Опа, реально. Дорога. Дорога. Я думал, тут просто выкопанная, а тут дорога.
меня тоже планы такие, конечно, когда война закончится, где-то выехать вот так вот по Украине покататься, ну уже на более таком серьезном мотоцикле. Прямо зараз краще знімати, тому що ти можеш помітити, що я в принципі можу говорити безконечно. Чому? Тому що я коли тільки почав от вести оцю діяльність, в мене була велика проблема, я дивлюсь відос, а у мене протягом відео одно мовчання і тільки одне слово в періоді 5 минут. І це слово треба в собі розвивати оце ось скіл потокового мовлення, щоб постійно розмовляти під час їзди. Я навіть зараз їду, я от постійно щось та й кажу, щось підмічаю, там, наприклад, тяжка дорога, ще щось там по ямам, там ойкою, окою і так далі. Да, эмоцию передаешь. Так, в цьому і прикол. Капець. Тут на квадроциклах катають по любасу. Все розрито в м'ясо. Ага, все розрито. Ого, капець. Куди ж це ми зараз вийдемо? О, це щось знайоме. Щось дуже знайоме, до речі. Ой, а де він? Ой. Ой, я потерял. Я подумал, что ты там уже лежишь. О, нифига себе. Ну я, короче, понял, что это за дорога. Ехал тут уже. Видишь, прикольно, одна и та же самая дорога, но з інших сторін. Взагалі ніби інша повністю. И первый раз упал на вот этом повороте. Так, не Причем нормально так упал. Я такой еду, знаешь, такой прям уверивал себя, ну прям нормально дую, и там получается поворот такой резкий. Притормаживаю передним колесом, но понимаю, что мне нужно еще больше притормозить, я еще больше притормаживаю. Короче, у меня где-то видео даже есть. Оно как-то несет его вот так вот, и я прям на бочину падаю. Что-то хрусткает, тут у меня был в защите, получается, что-то хрустнуло. Я такой сразу ногами, руками, знаешь, пошевелил. Вроде нормально, вроде все целое. Ставлю мотоцикл, начинаю заводить, его не заводится. Моё. Ну сам понимаешь, сколько тут ехать. Я его где-то покатил, вот там вот, где он поворот, видишь, так вот уже идет. Ну я в принципе все это время там из толкача пытался его завести. Ага. И так там, Может, тебя залило просто? ну скорее всего, что думаю, что забило. Короче, туда где-то он докатил, там бренькнул, он завелся, уже сел и поехал. Ну уже так уже темнеть. Слава Богу. Вообще, кожен раз, коли от виїжджаєш, думаєш, що ну, що-то уже скоро темно, уже скоро то, сьо, що, ну, навряд чи щось цікаве буде. Тут от дорогу встретили, виїхали фіг пойми куди, зустріли оленей. Ще щось буде, я не знаю. Фух. Так капец, нельзя разогнаться ніяк. Я вас, короче, на інсті покажу, що я там бачу.
Ух ти.